Аліса – у країні чудес. Саме такий образ підходить до сьогодення вітчизняного фондового ринку, адже він уже тривалий час падає, немов у бездонну кролячу нірку. Коли починали цей рік, то нам здавалося, що так попередній рік було мінус 40% падіння ринку, то в цьому році повинно бути якесь вже зростання. А кажеться, вже на 6 грудня мінус 37%. Тобто тенденція 2011 року продовжилась від 2012. Зараз український ринок знаходиться десь в 20% від вартості, яка була до кризи 2008 року, в той час як американський вже піднявся вище кризового періоду. Коли європейський знаходиться там мінус 10, мінус 15 до кризового періоду, то в нас мінус 80%. Причин кілька. Нестабільність у політико-економічній ситуації країни, недовіра інвесторів та скорочення фондових інструментів. Їх нет в доступі. Тобто, відбувається концентрація капіталу. І собственникам, которые владеют значительными пакетами акций, абсолютно не интересно иметь миноритарных акционеров. Поэтому выкупается вот эта доля, и на рынок ничего не выбрасывается. Здається, фондовий ринок таки потрапив у потойбіччя. Там господарі казкового королівства продовжують знущатися над підданими. А саме час від часу бізнесу підсовують якусь свиню. Таку свиню від Мінфіну та податкової нещодавно отримали фондовики. З 1 січня 2013 року цінні папери стають під акцизним товаром на кшталт горілчаним та тютюновим виробам. Мета, на думку голови податкової служби пана Клименка, благородна – навести лад на ринку та збільшити надходження до бюджету. Відрахування до бюджету раніше становили 152 мільйони гривень податку на прибуток. Перехід до прозорих правил ціноутворення та обліку операцій з цінними паперами дозволить залучити до бюджету, за попередніми оцінками, приблизно в 40 разів більше надходжень. На самом деле, по нашим оцінкам, этого не произойдет. Произойдет совершенно обратная ситуация. То есть сейчас вводится налог в 1,5% на оборот ценных бумаг, на операции с ценными бумагами. То есть любая операция с ценными бумагами, которая проводится вне биржи, будет обложена налогом в 1,5%. При этом еще остается налог на прибыль торговцев, ну, и других участников процесса в 10%. Поскольку придется платить с каждой транзакции, у нас часть бумаг вообще не обращается, на бирже не может обращаться. Это акции, например, закрытых акционерных обществ. Это векселя. Ну, платить налог придется. Експерти не можуть збагнути дії держави, адже покращення життя на фондовому ринку так і не відбувається, а за такого податкового тиску на нього поліпшення ситуації годі й чекати. Але держава начебто кидає рятівний круг бізнесу. З власної кишені дістає черговий приватизаційний фантик, цього разу у вигляді «Укрзалізниці» та «Нафтогазу». Чи дасть життєвий імпульс фондовому ринку ймовірна приватизація цих державних монополій? Це треба спаралелити з запуском накопичувальної пенсійної системи. І тоді, і при цьому зробити дійсно міжнародний аудит і то інші компанії, очистити їх від зайвих активів, зробити прозорою, зрозумілою, передбачуваною і запускати накопичувальну пенсійну систему. Чудове рішення. У вас зразу з'являється і попит, і пропозиція, класні активи попадають в пенсійні фонди, да, якщо спілотувати. Але якщо робити це не синхронно, а щось зробити там, заявити, от ми приватизуємо «Нафтогаз» чи «Укрзалізницю», ну це зведеться тільки тому, що ще хтось задешево купить ці активи. Чи вибереться фондовий ринок із потойбіччя у 2013-му? Чи покращиться інвестиційний клімат? Оптимізму дуже мало. Та надія, як відомо, вмирає останньою.